Демократичний та безпечний – такий імідж має Євросоюз сьогодні. Майже одразу після закінчення Другої світової війни у Західній Європі зрозуміли – треба триматися гурту. У 50-му році кілька європейських країн, в основі яких були Німеччина та Франція, вони об'єднали свої зусилля і почали спільний, спочатку чисто економічний, шлях розвитку. Об'єднуватися країни Західної Європи почали з промисловості. Далі була економічна інтеграція, а вже у 1979 році відбулися перші прямі вибори до Європейського парламенту. Зараз членами Євросоюзу є 28 країн і більше як 500 мільйонів жителів. І ще дві держави вважаються кандидатами для вступу – Македонія та Туреччина. Україну в елітне Євротовариство брати не поспішають, хоча більшість українців підтримують шлях саме у західноєвропейському напрямку. Тут можна сказати двояко, що ми завжди чогось хочемо більше, а отримуємо менше. Краще б Україна сама робила повністю Україну тут, в себе, Європу, тобто. Але, звичайно, до європейських цінностей, до демократії треба обов'язково стремитися. Якби нам європейська зарплата і пенсію, то я би хотіла в Європу. А з такими зарплатами і пенсіями, як в нас, то дуже страшно. Вступаючи туди, кожна країна повинна більше 50% свого внутрішнього законодавства переорієнтувати, змінити і покласти його в русло європейського законодавства. Після кожної революції, значить, ми знову ж таки не бачили якихось реальних кроків в сторону європейського стилю життя, в сторону європейських відносин. Ми тільки все більше вчимося красти, обманювати, дерибанити і так далі. Ситий, заможний, захищений старий світ відгородився від українських реалій та здебільшого обмежується лише занепокоєнням та обуренням щодо подій в Україні. Більше мене непокоїть те, що територіальна цілісність України і надалі порушують. Україна якраз і є от таким для початку, значить, скажімо, можемо сказати, такий буфер між Євросоюзом і Російською Федерацією. Ну а з іншої сторони, значить, це ще 1500 кілометрів, значить, на яку ми відсуваємо, значить, цю небезпеку, яка йде від Російської Федерації. Втім, вибір в Україні наразі обмежений, а дружби із агресивним східним сусідом, вочевидь, не вийде. І так немає іншого вибору в Україні, тільки йти в Євросоюз. Щоб краще жити стали, по-нормально, як всі люди, всій світ. В Україні День Європи відзначають ще з 2003 року, але щоб відмежувати його від Дня пам'яті та примирення, свято перенесли на третю суботу травня. Світлана Русіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.